Вітаю вас на своєму каналі. Показую вам малину Джоанжей. Це перша річка. Купувала саджанці я у квітні продавця через Фейсбук, його ім'я Саган Віктор. Саджанці прийшли дуже гарні, всі з розвиненою коренною системою. Я була ними дуже задоволена. Малина смачна. Велика, сорт ремонантний. Відстань між кущиками 50 см. Ви бачите, тут є крапельний полив, і коли в нас 2 місяці не було дощу, малина поливалась крапельним поливом. Я прийшла їх трішки підв'язати, підняти, тому що всі гілячки опускаються до землі. Бджілка літає. Ну що, тільки починає вона плодоносити. Ще багато ягідок зелені. Дякую за перегляд.